Сьогодні ви побачите детальне дослідження психічного стану тих, хто будь-що прагне влади. Господи, допоможи. Реальний виклик для реального кандидата. Я то обстеження пройду. Ну я розумію, що все, ми попали по повній програмі. От по повній. Та жорсткі неочікувані випробування. Там звук. Чи важко вдавати божевільного? Насправді легко. І навіть вигідно. Бо тобі багато чого пробачають. Революція Гідності привела до Верховної Ради рекордну кількість нових людей із найрізноманітніших сфер діяльності. Але що ми знаємо про цих людей? Які мотиви керують їхніми рішеннями? Чому з такою неймовірною частотою вони стають героями скандалів національного масштабу? І чи можемо ми, зрештою, на 100% бути впевнені у їхньому психічному здоров'ї? Які в тебе плани на сьогодні? Не знаю, що. Так. Чай, що, ще будеш? Ні, не буду. А лімончик? Ну, реально, лімончик хочеш до чаю? Не хочу. А що в тебе такий настрій? Не виспалась. Чому? Ти ж хоч не моя провина? Будь ласка. Це був, здавалося б, звичайний день, але насправді він виявився божевільним. Роман Михайлович Насіров, 39 років. Одружений, виховує двох синів та доньку. Здобув юридичну та економічну освіту в Києві та Лондоні. 2015 рік. Призначений на посаду голови Державної фіскальної служби. Кабінет міністрів затвердив новим головою ДФС Романа Насірова. Березень 2017-го. Газова справа. Насіров затриманий у лікарні Феофанія. Вийшов під заставу 100 мільйонів гривень. Жодного звинувачення не визнав. Кінець 18-го року. Визнаний судом незаконно звільненим. Поновлений на посаді голови ДФС. Замість того, щоб повернутися на держслужбу, у січні 2019-го зареєструвався кандидатом у президенти України. Ти дивилась вчора новини? Ні, не дивилась. Зараз покажу, що в нас вчора в ефірі було. Кажу. Вчора був дуже цікавий ефір на телеканалі ZIK. Важливі теми. Розмір зарплат, пенсій. Шахову пам'ятаєш депутата? Да. Останнє, що багато людей пам'ятають, це як він подрався з Мосійчуком в ефірі. Нормальний депутат, але дивись. Це як не є цирк. Я вже звикла для такої поведінки в нашій країні. Подивитися засідання Верховної Ради, там кожного дня таке відбувається. Вчора був розлючений, що майже 100 кандидатів подали документи до ЦВК. Я думаю, що, може, сам хотів подати, а за якоїсь причини не подав, а прийшов дуже-дуже накручений на ефір. І дуже добре згадав вчора про мою програму, про те, що я завжди казав, що треба здавати всім психіатричний, наркологічний тест. Запропонував, щоб я здав. Я, знаєте, більше посміхнувся. Я то обстеження пройду, але я дуже сподіваюся, що Шахов так само скоро пройде обстеження також. Побачимо, які там будуть результати. Я сьогодні поїду і здам. І подивимося, якщо хтось ще буде готовий таке ж саме зробити. Але це повинно бути обов'язково. Навіщо воно тобі потрібно? Ну як навіщо? Бо так от йдуть у владу божевільні люди, навіть проходять. А потім така країна. То я думаю, що треба з цього починати. Власним прикладом показувати, що здорові, нормальні люди повинні бути в політиці. Зі здоровим глуздом. Снідай. Дійсно, по нашій Україні, де більш як 60% дорослого населення мають різні депресивні розлади. Зараз серед кандидатів в президенти є люди, які психічно нездорові,
І точно є люди, які вживають наркотичні засоби. Ми звернулися за коментарем до профайлера. Спеціаліста, який виявляє психологічні розлади, просто спостерігаючи за поведінкою піддослідних. І дізналися всю правду про таємниці характерів кандидатів у президенти. Політики ко мне не приходили. Меня приходили к политикам. Это случай дистанционного диагностирования Юлии Владимировны. Юлия Владимировна Тимошенко – колоссальный игрок на эмоциях страны. Настолько качественно выдавать себя не за того, кем она есть, не может никто. Но надо помнить, что она истероид. Юлия Владимировна не терпит, чтобы ею кто-то командовал. Параноидальный истероид этого терпеть не может. Она лидер. Она ведет за собой, но, к сожалению, не знает четко куда. Она легко подвержена срывам, она крайне демонстративна, и она большой упор делает не на логическое построение своей мысли, а на эмоциональную подачу. Тому я перший, кто готовий пройти в тести для того, щоб запевнити людей, що я абсолютно нормальний, адекватний, психічно здоровий, не вживаю жодних наркотиків і можу керувати країною. Ну що, все, я поїду. Добре. Ти прибереш? Я накривав. Я мусору кину. Добре. Ну, по-перше, його така велика зацікавленість терміново пройти. Психіатра – це людина вже, яка має якийсь клопіт, мабуть, депресивний розлад. Звідки божевільний дізнається про свою хворобу? Ви ж не вважаєте, що він раптом чує голоси в своїй голові? Ой. Межа тонка. Як тільки засумніваєшся в собі, клич допомогу. На допомогу Роману приїхав помічник. Лише тиждень тому розпочався його випробувальний термін, і хлопець завзято доводив, що він, і тільки він, вартий цієї посади. Роман, добрий день. Дмитро, який був сьогодні зі мною, мені його порадили, щоб він долучився як медійна персона. І він казав, що він зможе, якщо буде поруч, порадити, що і як робити. Я ніколи не був піарщиком політика. Мені дуже лячно. Я що, не людина чи що? Мені колеги подзвонили, я то нормально. Мені колеги подзвонили, сказали, що ми знов кудись їдемо. Це наклеп, це прояви конкурентів. Вони хочуть зробити на нас наклеп, я вам кажу. Все гаразд, не хвилюйся. Зараз сідай в машину, я мусор викину. Поїдемо, я тобі по путі все розкажу. Кинув той пакет мусора у смітник, як ото, знаєте, конкурентку не потрібно. Та й пішли собі у ровер. Перше, ми їдемо в спеціалізовану лікарню. Я впевнений, там можна на місці, прямо в реєстратурі записатися і пройти обстеження, здати необхідний тест. Не треба туди їхати, не треба. Тим паче, що вчора було день народження його дружини. Звідки я знаю, що вони там пили, що там були за гості, що там взагалі за двіжуха була. І сьогоднішня здача аналізів могла повністю споплюжити його репутацію кандидата в президенти України. Романе, це психіатрична клініка, це Павловка, куди ми приїхали. Я не хочу тут знаходитись. Тут лікували Рубіля. Ми приїхали здавати тести, аналізи, психіатричні, наркологічні. Це саме тут і роблять, в психіатричній лікарні. Найвідоміша психіатрична лікарня країни – таємнича Павлівка. Тобі на вулицю Фрунзе 103 відома образлива фраза з натяком, що опонент не сповне розуму. Фрунзе в минулому. Вулиця, як у 19 сторіччі, знову кирилівська. А один із найстаріших богоугодних закладів Європи незмінно готовий прийняти більш ніж 1500 душ. Відомий художник Михайло Врубель намалював для місцевої церкви Богородицю з дитям. Свідки кажуть, саме тут митець вперше зустрів своїх демонів, що врешті зруйнували його життя. І ще безліч дивних легенд вирує між хрестами та банями. Треба якось тут з'ясувати, де здати аналізи, як до психіатра потрапити. Можеш сходити на реєстратуру і дізнатися, будь ласка? Ну а що, у мене є вихід якийсь інакший. Пішов.
То життя воно важке. Дмитро, він цікава особистість, але сьогодні він нервував і дійсно сам поводився дивно. Я повинен виконати це завдання. Я повинен взяти, домовитись, і ми повинні пройти цей психологічний чи який він там тест. Тому будемо йому радити також пройти ці всі тести. Впевнений, що він людина нормальна, але все ж таки, може, це була для нього несподівана ситуація, і він дуже нервував. Часи роботи 9:15. Я стукаю, воно не відповідає нічого. Ну така теж дивна реєстратура, знаєте. Ну хоч би якесь віконечко, ну хоч якийсь лучик світа в нашому безнадіжному ділі, розумієте? Думаю, ну знаєте, може треба креативно подати. Це ж все-таки психіатрія, розумієте? Ще не вмерла України ні слова, ні воля. Ну, я так і думаю, на гімн України всі вийдуть. Шановний. Що, маски що, ми прикратили? Ми хочемо взяти направлення і прийти сьогодні. По закону про психіатричну допомогу ви не маєте права знімати без дозволу психіатричного закладу. Боже, що вони несли? Що вони несли? Бідні ті кандидати в президенти. Розумієте? І на ці розкази. Хай прийде сюди, йому розкаже. Так він ще зараз прийде. Хай прийде, ми йому розкажемо, що таке. Дайте направлення, він тут. Направлення ще раз. Йому хай дає дільничий психіатр по місцю проживання. Могли ж, вибачте, і челюсть свернути. Хто їх знає, тих божевільних? Фактично вибіг з рецепції. Сів в машину і сказав: «Боже, там таке було, це жах. Каже, звідси геть, або через 3 хвилини тут буде поліція і служба охорони. Отаке мені направлення дали». Як ви вже зрозуміли, до лікаря спеціалізованого медзакладу не потрапиш без направлення дільничного. Кать, алло. Алло. Чуєш, приїхав психіатрично, не так легко туди попасти. Ну то давай можеш поїхати на Бажана в Борис, я зараз тебе запишу. Добре, до психіатра і до нарколога, і там запитай, що ще потрібно, там кров тести, що ще можна. Так, да, добре. В Катерини достатньо багато гарних рис. Вона найцінніша, що є в моєму житті. Якщо перша особа країни божевільна, що це може означати для цілого народу? Так, можна кепкувати з кумедної поведінки лідера, але можна опинитися в країні пастці, яку безумець вирішив утопити в крові. Що можна сказати об Ілії Ківі? Йому не вистачає інтелектуальної составляющей і в позиціоніруванні, і в розмові. Посмотрите, прості вопроси, які задають кандидату, он переводит в плоскость: «Сейчас я сниму погоны, пойду напишу рапорт, и я тебе набью морду». Человек кулака, человек ствола. Если мы будем иметь президента, который готов в любой момент включить силу, ракеты, корабли, танки, я думаю, что Украина завяжет военные конфликты со всеми соседями вокруг. Анатолий Гриценко, опыт военной службы, все-таки в нем выдает директивно приказного менеджера. И я думаю, что если вдруг страна выберет Анатолия Степановича, то мы получим, скорее всего, легкий образец военного диктатора. Дивіться далі. Несподівані ризики психіатричного дослідження і тести, від яких обертом голова. Там звук. Та поки Роман навіть не підозрює, які випробування чекають на нього у клініці. Роман, ще не поздно зупинитись. Ну, на що воно нахилюється? Ну, вчора було день народження. Почесне консульство Таїланду. Не хвилюйся, здамо тести, докажемо, що наступний президент не буде божевільний. Все гаразд, пішли. Можна? Будь ласка. Доброго дня. Доброго. Я вважаю, що потрібно, щоб ми все ж таки були один на один. А, добре. А мене виставляють, яку то, знаєте, шмату не потрібну. Кажуть, пройдіть туди, вийдете. Можна сідати? Прошу вас. Дякую.
Я не знав, що це буде, як це буде. І були такі, знаєте, дивні деякі питання, можна сказати, співбесіда. Щось вас може нервувати, якісь нав'язливі думки, страхи. Думок, страхів немає? Немає. Тільки дружина іноді, як сказати. Ну, то є така її робота. Жіночка, яка дійсно любить свого чоловіка, якнайменше раз-два на місяць трошки повинна його іти до нас сюди. Якщо частіше? Дуже любить. Це приємно чути. Якщо вони проти, да, подивитись на ці от цікаві картинки, це потрібна ваша думка, ваше бачення. Я бачив інші тести, але таких, як сьогодні, я не бачив ніколи. Якесь животне. Так більше нічого не нагадує. А так само, з будь-якої сторони. Нічого конкретного не нагадує. Якщо я щось бачу, то я скажу. Якщо я нічого не бачу, а тільки плями різного кольору, то це плями різного кольору. Таки у вас було дуже багато таких картинок, де ви нічого не побачили. Це каже за те, що у вас є якесь психологічне навантаження дуже велике. Тобто ви не можете розслабитись, не можете дати волю фантазії. Будь-яку хворобу краще попередити, ніж лікувати. Може, про якусь хворобу вже говоримо? Психіатр на мене зробив таке враження дивакуватої людини. Таке напруження гідне чоловічої статі, тому що чоловіки потребують, по-перше, до себе уваги і терпіти не можуть, коли їх критикують. Вирішити питання з тим, чи потрібно вам розслаблятись тільки на гірських лижах, чи, може, трошки вже займатися здоров'ям, я для цього закликаю вас приділити увагу. Ну але я сподіваюся, що ви там от Міністерство охорони здоров'я минулого тижня казала, що треба легалізувати марихуану. Там я щось стою, підслуховую і чую це марихуана. Ну я розумію, що все, ми попали по повній програмі. От по повній. Це дуже смішно. Навіть та сама марихуана, якщо у людини дійсно дуже великий, сильний біль тою одною єдиною там затяжкою тої марихуани раз на тиждень, то не є шкода. Тут мене дивує думка деяких лікарів, коли легалізація наркотичних речей дійсно вже сприймається як така щоденна історія. Я б порадив би пройти, припустимо, додаткові дослідження, які просто подивитися, наскільки структур головного мозку потребує втручання якогось чи не потребує. Давайте зробимо. Я побачив саме зацікавленість в нього таку хлоп'ячу, тому що ух ти, а що це таке? Давайте спробуємо. Ну що? Все, все нормально. Що це я підслуховував за марихуаною? Там доктор каже, покаже якісь картинки, каже, я можу поставити. Мені здається, на цьому все стоп. Він виходить, я його бачу, а міміка не міняється. Що зрозуміло? Нічого. Нічого не читається. Виходить людина іноді, у неї страх на очах. Виходить іноді людина, у неї сум на очах. А Роман виходить такий ровний, знаєте, такий чіткий кандидат у президенти, такий і прямує далі. МРС – це дуже цікаве дослідження, дозволяє подивитися на склад головного мозку. Завдяки цьому дослідженню можна виявити глибокі психічні розлади, наприклад, шизофренію, біполярний афективний розлад, вроджені вади. Фактично апарат, машина, її не можна обманути, вона це все побачить. Магнітно-резонансна томографія. Хай бухмилує. Таке раз-раз, ну ноги стирчать, перекрестися та пішов, все буде добре. Тіточка така, знаєте, бабушка, божий одуванчик, така сидить і щось понімає, мабуть. Если человек пьет алкоголь, то можно увидеть такие изменения, которые характерны для такого рода пристрастий. Конечно, вечеринка была, но я сподіваюсь на найкраще. Я же оптимист, як не крути. Найскладніше було, коли ти заплющив очі і просто очікування.
І ти чекаєш, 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 чекаєш. От там було відчуття, що ти хочеш це закінчити і просто поїхати, але треба було дійти до кінця. И очікування, я думаю, було тут найважче. Мне нужно время после того, как я это закончу, чтобы это интерпретировать. То есть я определяю массу головного мозга. Исходя из этого, в головном мозге определяю метаболический состав. Там звук, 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 звук. Різні такі тональності звуку. Це був тест на витримку. Це повинно бути законом, що кожен кандидат в президенти повинен обов'язково пройти повне медичне обстеження для того, щоб було зрозуміло, що ця людина може керувати країною. Зараз ми з вами піднімемося на другий етаж, я вас провожу в лабораторію. Далі ми пішли в лабораторію. Лікар направив мене пройти здачу аналізів крові. В мене сумніву в жодному разі не було, бо я точно знаю, що наркотики я не вживаю. Доброго дня. Можна до вас йтися зараз? Що робити? Ну, напевно, піджак треба буде зняти. Можна повісити. День добрий, колега. Добре. Дуже цікаво було подивитись загальні аналізи, ті, які ми проводимо, гепатити, то є СНІД. То є інфекційні захворювання, ну і загальні, будь ласка, крові, сечі. Вчора було день народження його дружини. Собі у голові не мог уявити, що там може за консистенція бути у крові. А ви ж всі зрозуміли, що вже людина, якщо поперла, то все, там вже безполезно. Ну це... Нема жодних питань, що можна не договорювати. Дійсно, декілька днів тому в моєї дружини був день народження. І вчора ми знову трішечки святкували. Так, вчора було вино. Але 100 грамів вина ніяк не завадить якомусь нормальному розумінню або стану здоров'я. На сьогодні основні базові забори зроблені. Завтра виносимо вердикт. Зустрічаємося, обговорюємо все. Ну тоді все. Да. Радий бачити. Дякую вам. Доброго дня. До побачення. Боже, це ще ніч пережити. Це можна уявити собі? У мене немає жодних сумнівів стосовно ні першої, ні другої, ні третьої частини експертизи. Якщо тест і покаже, то це буде саме то, що це було 100 грамів вина. Замить. Усі крапки над «і» буде розставлено. Який діагноз чекає на Романа Насірова? Діагноз, він як вирок. Ось була душа жива-здорова, а от пропала і не знайдеш. Олег Валерійович Ляшко. Самий епатажний елемент української політики. Но он очень труслив. У господина Лешка, к сожалению, не хватает, не побоюсь этого слова, мужской смелости ответить за свои поступки. Хотя он легко говорит на своем наречии все, что ему приходит в голову. Но за это надо нести ответственность. Я не думаю, что Олег Валерьевич является серьезным кандидатом на президентский пост. Но благодаря своей эпатажности, я думаю, что он будет снова нас радовать в новом сезоне Верховной Рады. А просто зараз кульминація нашої історії. Лікар вже готовий показати Роману Насірову результати дослідження. Ну, повинен вам сказати, що повністю здорових людей не буває. Психічно здорових людей тим більше. Вважається, що тільки недообстежені. Але на час огляду документи у мене на руках. Він дуже довго тягнув інтригу. Цікаво? Абсолютно цікаво, дуже. Я перший побачив результати досліджень. Подивився. Впевнені в собі, що ви вважаєте це дізнатися. Ну, впевнений, коли приходив до вас, і впевнений зараз. Ну, не можу від вас скривати ці дані.
Будь ласка, відкривайте, дивіться. Консультативне заключення психіатра. Пацієнт Насіров Роман Михайлович. Скарги. Нема. Анамнез. Угу. Без особливостей. Психічний стан. Орієнтірован. Контактен. Фон настроєння ровний, спокійний. Мишлення в обичному темпі. Емоціонально стабілен. Діагноз основний. Без психічних розстройств на момент осмотру. Тобто ви на даний час здорова людина. Кандидат Насіров, да, людина вольова, цілеспрямована, яку не так легко вивести з рівноваги. Тобто вона розуміє, що вона робить і навіщо вона робить. Доктор, щиро вам дякую. Вітаю вас. Сьогодні ви виконали свою першу обіцянку виборцям. Дякую, докторе. А ви нормальні? Так чому ж ви готові віддати свій голос популістам? Чому вірите обіцянкам аферистів? Чому готові дозволити правити Україною наміснику руського царька? Думаєте, я помиляюсь? Тоді помиляєтесь і ви. Я Роман Насіров. Все, що ви чули про мене раніше – брехня. Це моя справжня історія.